12 по 15 грудня у Дніпрі буде проходити всеукраїнський кубок з більярдного спорту. І серед юніорів, юнаків та дівчат Solar Open 2019. І саме сьогодні ми будемо говорити про цей кубок, про те, як він організовувався, про те, які можливі результати цього кубку. І взагалі про більярдний спорт у нашому місті. І про це нам розкажуть гості, які прийшли вже до нашої студії. Це Юрій Цепков, голова Федерації більярдного спорту у місті Дніпро, і Владислав Борисенко, тренер з більярдного спорту у місті Дніпро. Дуже рада вас бачити. З приводу більярдного спорту взагалі, то знаєте, як є такі дуже популярні види спорту, такі як, наприклад, там футбол серед хлопчиків, так, чи там танці серед дівчат, а от більярдний спорт, от наскільки він в Україні зараз розвивається, чи можна сказати, що він, ну, це старий, звісно ж, вид спорту, але як він зараз? Які зараз є умови для його розвитку? В Україні, можна я скажу, да? Так. В Україні більярдний спорт з 1991 року. Розвивався він в ті роки, конечно, немножко быстрее, чем сейчас. Сейчас вообще экономическая ситуация немножко такая. Не олимпийский вид спорта, но можно его сравнить, как я его всегда говорю, это как сравнение гольфа и шахматы. Это элитный вид спорта, элитный. Очень красивый. Он не травмоопасный. Вот, и может заниматься от мала до велика. И сколько было прецедентов, когда в чемпионате Украины играл 9-летний с 64-летним, и было интересно. Ну, це супер, це справді дуже цікаво. Да, это унікальний вид спорту, в котором это возможно. Вот. Сейчас у нас пройдет Кубок України Solar Open 2019. Это уже традиционный турнир. Он будет в этот раз уже седьмым. Он всегда собирает очень много детей. Это как финальный всеукраинский турнир. До этого он был коммерческого типа. Сейчас он уже официальный Кубок Украины. То есть мы сотрудничаем с Национальной Федерацией спортивного бильярда Украины, которая в Киеве, естественно, расположена. Вот. И сейчас они нам придали этот статус. Мы планируем, что детей очень много приедет со всей Украины. Ну и наша цель, как Федерации бильярдного спорта Днепра, поднять уровень местный. Угу. Когда хорошо, когда наши дети могут участвовать практически все в этом турнире. Тому що поїхати в другий город – це все складніше. Складніше, да. Але ж ви багато приймаєте людей. І ви ж кажете, що зараз приїдуть зі всієї України. Як ви будете організовувати усе це? Чи є люди, які допомагають з розселенням, з харчуванням, з розміщенням взагалі усього, що потрібно для такого турніру? Все ж кубок має всеукраїнський масштаб. Ну, да, ми вже не перший год цим займаємося, угу. І турнірів провели вже бесчисленное множество, поэтому эти все вопросы уже отработаны до автоматизма. И все знают, приезжают в Днепр с удовольствием, потому что у нас организационный момент всегда был на высоком уровне. И расселение, и судейство, и открытие, и закрытие. Угу. То есть эти все моменты проработаны, и в этом плане мы уже как бы, ну, профессионалы уже. Ну, бачите, я вас вітаю с таким рівнем, на який ви вийшли. Я так сподіваюся, що ще можна вище дійти до міжнародного, і для цього все ви робите, я так розумію. Работаем. Угу. Владислава, хотіла вас запитати. От є такі дуже суворі правила, і можна не допустити учасників, навіть якщо у них не та форма. Да, такое присутствует. Нет. И угу. На самом деле это позволяет сделать турнир по бильярду красочнее, когда все угу. в парадной форме, это все красиво выглядит, а не... Яка форма? Які вимоги до одягу дівчаток і хлопчиків? Ну, чоловіків, можливо, і жінок, бо люди ж різного віку беруть участь. Класичний вид – це світла рубашка, блузка для дівчинок, брюки, галстук-бабочка приветствується, а також жилетка. Такі дуже вишукані молоді і не дуже люди можуть брати участь у таких змаганнях. Скільки часу їм відводиться для того, щоб показати усі свої результати? Чи можна, чи не обов'язково на час? Нет ограничений по встрече, по турнірному времени нет. Тобто вони грають до победи. До определенного количества побед, которое заложено в регламенті турніру. Вот, поэтому тут немножко другая специфика. Тут встречи бывают как и быстрые, так и долгие. Вот, бывают встречи, которые 30-40 минут, бывают встречи, которые 3-4 часа.
на определенном этапе. Да. Угу. Это специфика этого вида спорта. Тут нет временных ограничений, тут есть по количеству побед. И они могут растягиваться. Есть определенные судейские тонкости, которые нивелируют долгую игру. Там 45-секундная подготовка на удар, это есть. Угу. Но это уже такие более технические вопросы, а в основном такое возможно. Угу. А чи є можливість в школах дітям тренуватися? Ну, я маю на увазі, взагалі, то дорого все це. Якщо ходити до клубу, наприклад, так, тренуватися з тренером, це одна справа. А чи є можливість на, можливо, безкоштовній основі створювати такі умови для дітей, які хотіли би брати участь у подібних змаганнях? Як на сьогоднішній день це вирішується? К сожалению, пока немає ні, да, потому что все клубы, которые у нас в городе, да и вообще в Украине, они все в частных руках. И получается, что владельцы оборудования, они платят аренду, платят налоги, платят зарплаты, они не могут бесплатно. Единственное, что мы договорились с сетью клубов «Атмосфера» в нашем городе находится, которые нам дают супер максимально большую скидку ниже себестоимости. Мы, грубо говоря, оплачиваем только свет. Угу. Это дает возможность заниматься и детям... Ну, очень доступно это на самом деле. Ну так, хоча б так, вони мають хоча б перевагу, хоча б якусь. Да. І ви таким чином їх приводите до цього спорту, і вони мають можливості. Так. Бо так би, можливо, взагалі не займалися. Якщо б, так, десь в США була база, где эти столы стояли. Мы это очень много лет хотим этого добиться, но пока, к сожалению, не получается. Но, слава богу, есть меценаты, которые идут навстречу. Угу. И дают нам настолько хорошие условия, что бывает, ну, хорошо, нормально все. Владислава, ну вот вы как тренер, вы, мабуть, и судья будете, чи ні? Чи вы не будете суддею? Да, будете еще и суддею? Да. Вот я хотела запитати вас, как вы будете судить, за какими принципами, на что будете звертати особливу увагу, и чи суворим будет судейство цього року? В любом случае, это максимально строгое судейство, согласно официальным правилам, и даже своих учеников хочеться судити строже, оскільки хочеться, щоб вони виступали краще. Ага, тобто результати, щоб був кращим. Ну, а діти образяться і скажуть, ага, ось цей суддя засудив. Можуть, але... такого не може бути? Ну, вони знають, що це в будь-якому випадку вони будуть винувати, якщо вони допустять якусь ошибку. Наприклад, помилка в чому може бути? В технических моментах, когда там случайно возможно какие-то касания, несоблюдение, невыполнение условий правил определенных правил. Игр. Да. Я ще пам'ятаю в дитинстві, колись у мене був такий маленький більярд. Ну, тобто я хочу сказати про те, що навіть колись давно звертали увагу на цей вид спорту і розробляли навіть іграшки для дітей, щоб діти мали уяву, як це працює, як потім грати і так далі, і так далі. Тобто зараз вже менше цього, звісно ж, і особливо менше безкоштовно. Є багато варіантів, коли люди можуть просто для себе піти, пограти, подивитися, як це робиться, так? Але так, щоб це було вже занадто популярно, от в якій країні є справді приклад для нас, щоб ми могли би зорієнтуватися і намагатися так само, як вони, на цей спорт, ну, йти до цього ближче? Не знаю, наверное, китайці. Китайці, так, більше? Сейчас очень сильно, да, розвивають свою китайську восьмерку в мире, и вот даже вот посмотрите Евроспорт, если вы смотрите, да, то тоже снукер развивается отдельно, тоже в Китае все проходит, то есть, ну, наверное, они. Ну, от вони дуже часто перші, зараз останнім часом так особливо. Але ж для того, щоб потрапити до міжнародних, ну, європейських змагань, можливо, до міжнародних, що потрібно нам? Чи ті переможці, які будуть зараз виявлені, чи вони зможуть потім брати участь в інших, наприклад, європейських змаганнях? Ну, нам потрібно те, що ми зараз вчимо дітей грати, підвищувати свою кваліфікацію і попадати до збірної. Угу. І вже приклад є, наші учні Каляєв Данил та Поліна Вінокурова були у збірні, були на чемпіонаті Європи серед юніорів та дівчат і принесли до нашої копілки дві бронзові нагороди. Супер! Бачите, як добре. Цього літа. Це цього літа сталося. Так. Цього року хто, як ви думаєте, є от серед тих кращих? Можливо.
ну, є ж, мабуть, декілька чоловік, от на яких ви будете дуже вже орієнтуватися. Я так думаю, Владислав буде дуже суворо придивлятися, що там не так. Але ж ви будете визначати переможців, будете дивитися, хто з них буде краще. Це хто? Вони самі определяють між своєю грою, хто краще справиться з нервами. Технічно вони всі підготовлені приблизно однаково, як дніпропетровські спортсмени, так і гості з інших містів. Хто краще справиться з нервами, тот і победить, скоріше всього. Бачите, добре, що ви не називаєте імен. Я справді так розумію, що ви приблизно розумієте, хто там, де, як люди можуть бути. А чи можуть бути новачки переможцями? Чи буває таке в цьому спорті? Вполне. Даже от Полины Винокуровой и Данилы Калева мы не совсем ожидали призов с этого чемпионата Европы. Полина участвовала, это ее второй международный турнир был, и тем не менее уже она принесла вона медаль. Виходить, справилася з нервами найкраще, от як ви кажете, так? Там же треба що? Треба зосередитись, дуже чітко, влучно потрапити, чи як? Правильно? Що там найголовніше у цьому виді спорту? Как, є така фраза «спокойствие, главное – спокойствие». Да. І тут це дуже важливо. Совладати зі своїми нервами. Технічно, да, правильно Владислав сказав, всі вони готові. Хтось вище рівня, хтось ниже, але приблизно на определеному рівні не всі знаходяться. Хто по психології лучше войдет в игру, кто будет спокойнее, хладнокровнее, тот и выиграет. И даже он может быть технически немножко слабее, но он справится с нервами, не будет нервничать, будет спокойно вести игру. Тут как шахматы в движении. Тут надо думать и быть спокойным. А бачите, який тільки класний вид спорту. Зараз це просто необхідно людям впоратись із ситуацією і зробити так, щоб усе було в тебе розмічено, зосереджено, і тільки тоді вже влучно і вправно вдарити, як то кажуть, так? Тільки тоді. Це допоможе людині, ну, особливо, якщо це підлітки, от як ви кажете, так? Це допомагає дуже сильно їм психологічно рости, як личність. Они справляются со своими нервами, этот юношеский максимализм, который у некоторых проявляется, в этот, у них характер формируется, и бильярд очень хорошо помогает личности раскрыться, чтобы он нашел себя, стал более, у него мужественные более поступки, более хладнокровные. Это уже надо быть чуть-чуть постарше, и они в этом возрасте уже к этому приходят. Ну и трошки небезпечный такой вид спорта, в том плане, что если они так будут уметь все это разраховывать, то кто знает, какие они будут сопротивники уже в дорослом жизни, так? Ну, але это добре, звісно ж, добре, что людина может так развиваться різнобічно. С приводу того, как люди уже зареєструвалися, чи є ще бажаючі, от розкажи. Скажіть для тих глядачів, які хотіли би потрапити, можливо, в них є ще шанс, є ще час зареєструватися і прийти до вас і взяти участь у турнірі. Шанс є, регістрація відкрита, вона буде до 12 числа, до кінця вечора. Саме головне условие – це бути определеного возрасту, щоб попасти в нужну категорію, тому що вони по возрасту діляться, це дуже строго. Єдине, що условие, що більш младший може грати в більш старшій групі, наоборот, не можна. І все, бажання і форма, звісно. Так, бажання, форма, навички, так, і все. І можна потім перемогти. Що будуть отримувати переможці? У них будет много очень призов, кубки, медали от спонсоров. Как бы все знают, что тут в этом плане они не обделены. Поэтому Гроші отримають? Грошовий фонд буде? Отримають. І гроші навіть? Так. Ну, треба йти. Треба йти брати участь. Участь безкоштовне. І тим більше, що участь у цьому турнірі безкоштовна. На кубок скільки людей планується цього року? Більше сотні. Більше сотні? Це більше, ніж минулого року, чи так само? Я не помню, сколько было в прошлом году. В прошлом году меньше. Около 90 было, да будет больше. То есть, каждого года вы расширяете свои кордоны, и люди начинают приезжать из других мест, возможно, так? Владислава, ну вот кто вразил вас минулого года? Чи были такие люди? Нет, в прошлом году все, в принципе, прошло, как и планировалось. Как и все, как бы, все равно фавориты в основном побеждают, но, тем не менее, проблемы им доставляют даже новички. И это интересно, да. Когда новички борются с более сильными спортсменами, это видно, они знают, и новички растут. Ну, они не новички, они просто менее опытные, но уже могут
как говорится, кусаться. И вот, вот такие игры намного интереснее, и они у них воспитывают. В этом году уже, я думаю, они будут составлять конкуренцию лучше. Так, ну наостанок хочеться, щоб почули глядачі від вас останнє слово, дуже коротко, будь ласка, можете звернутись. Ну, хотел бы всех пригласить на этот турнир, посмотреть. Пройдет он в бильярдном клубе «Восход» и бильярдном клубе «Атмосфера». Хотел бы сказать слово благодарности спонсорам, без которых бы не прошел бы этот турнир, потому что это все затратная часть. Это компания «Solar Park Подгородня» и лично ее генеральный директор Гордеев Юрий Анатольевич, который... Именно его была идея делать этот турнир в конце года для детей. Для дітей і безкоштовно. І ще тут дуже великий плюс. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас. Справді добре, що є такий спорт у нас в нашому місті. Є такий турнір, і дуже добре було б, щоб він розвивався і надалі. Вони будуть традиційні, і в наступному році теж. Так, ну що ж, я вам бажаю успіхів. Нехай все пройде вдало, нехай все буде так, як ви хочете. Спасибо. Ну що ж, це була програма «Фреш». Дивіться нас вже завтра о 13:30. До побачення.